На Донбасі триває енергетична блокада. На її тлі зростає навантаження на інші джерела енергії. Зокрема, за минулі вихідні частка ядерної генерації в Україні зросла до 62%, побивши рекорд за багато років. Нині у планах Міністерства енергетики довести у березні частку мирного атому у загальному енергобалансі України до 56%. Поміж тим, широко обговорюється в політичних та експертних колах проект будівництва на Дністрі 6 гідроелектростанцій. Продовжують в уряді шукати альтернативні джерела вугілля, окрім Донбасу. Про все це ми поговоримо із нашою гостею Іриною Головко, незалежним експертом та координатором кампанії у сфері енергетики Національного екологічного центру України. Я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Мабуть, почнемо з ядерної енергетики України, в якому вона зараз стані, і чи можуть українські АЕС витримувати те навантаження, яке зараз склалося через енергетичну блокаду? Насправді в атомній енергетиці існує досить багато проблем. Не можна сказати, що ця галузь є для нас непроблемною. В першу чергу, це вичерпання проектного ресурсу наших українських атомних енергоблоків. Як ми знаємо, більшість з них були спроєктовані і збудовані за радянських часів. Ми маємо 15 атомних енергоблоків, 12 з них вичерпують свій проектний термін в межах до 2020 року. За проектами ці станції, ці блоки потрібно було б закривати. Насправді цього не відбувається саме через те, що за останні роки, за всі десятиліття незалежності України не робились необхідні кроки для того, щоб розвивати альтернативи. Ті кроки, які робилися в всьому світі, у нас, на жаль, не робилися. Тому зараз йде мова про те, що дійсно велике навантаження на атомні енергоблоки. Проте тут важливо зазначити, що якогось надмірного навантаження на атомні енергоблоки зараз немає. Що таке збільшення частки? Ми маємо збільшення частки атомної генерації через те, що ми маємо менше виробітку вугільної, ми маємо менше споживання. В той же час, якщо говорити про кількість кіловат-годин, які виробляються атомними енергоблоками, то ця кількість не зростає. Зараз, наприклад, у нас працюють не всі енергоблоки. На сьогоднішній день 2 з 15 енергоблоків навіть не є повністю завантажені. Вони працюють на половину своєї потужності. А один блок на Запорізькій АЕС взагалі зараз знаходиться у плановому ремонті. Власне, саме через те, що вичерпався його проектний термін. І на ньому зараз необхідно зробити масштабні модернізації, тобто заходи з підвищення безпеки для того, щоб можна було говорити про можливість його подальшої роботи. Тут ми плавно переходимо до іншої проблеми, яка пов'язана з атомною генерацією. Ми всі часто чуємо про те, що атомна енергетика є дешева. Але чому вона дешева? Вона дешева виглядає тому, що в її тариф, який отримує енергоатом, не закладені всі витрати, які насправді створюються. В першу чергу, це не закладена повна вартість усіх заходів з модернізації, з підвищення безпеки цих атомних енергоблоків. Відповідно, заходи з підвищення безпеки не виконуються вчасно, вони відкладаються у часі. У 2015 році урядом було прийнято рішення про відкладання кінцевого терміну виконання програми підвищення безпеки з 17 на 20 рік. Тобто це, знову ж таки, велике питання щодо безпечності цих блоків, які на світі які ми... зараз спостерігається тенденція відмови від мирного атому. Зокрема, це спостерігається після аварії на японській Фукусімі. В Україні це актуальне питання? І на вашу думку, чи варто взагалі відмовлятися від АЕС, від мирного атому? Звичайно, для України питання відмови від атомної генерації є. Є таке питання. В першу чергу, як я сказала, це пов'язано з тим, що проектний ресурс цих станцій добігає кінця. Ми не можемо з впевненістю казати, що ці блоки будуть працювати через рік, через 5 чи через 10. Для того, щоб наступної зими чи через зиму ми знову не опинилися в ситуації, коли нам уряд каже, у нас немає альтернатив, ми повинні уже зараз переходити від джерел, які є застарілі, і від яких джерел, в яких ми не є незалежні. Тобто, якщо ми говоримо про вугілля з Донбасу чи з інших країн, то в атомній генерації у нас так само є повна 100% залежність від імпортного палива. Зараз жоден з енергоблоків, на які ми покладаємося, які виробляють оці 56% нашої електрики, жоден з них не працює без російського палива.
І частка російського палива, ось я підготувала дані, 70% взагалі. Але є також шведське паливо. Так, саме так. І його частка зростає за минулий рік до 30%. Так, його частка зростає, але щоб ви розуміли, що це означає на практиці. На практиці це означає, що на трьох енергоблоках з 15 частина паливних збірок замінена на паливні збірки Westinghouse. Але, знову ж таки, там все одно присутні збірки паливні виробництва ТВЕЛу. Жоден енергоблок поки що не працює виключно на альтернативному паливі. І така технічна можливість загрозити повністю паливо альтернативне російському ще не доведена. Тому говорити про те, що в нас є ця альтернатива, що ми можемо відмовитись від російського палива зараз, є абсолютно безвідповідально. Австралія – це альтернатива. Ось нещодавно з'явилася інформація, що Австралія може забезпечити 30% потреб України в ядерному паливі. Насправді тут мова йде про сировину для виробництва ядерного палива. А, навіть так? Так, це мова йде про сировину, тому що ситуація така, як ви знаєте, що наші енергоблоки – це енергоблоки радянського типу, і паливо для них на даний час в світі можуть виробляти лише дві компанії – це російський ТВЕЛ і Westinghouse. Тобто в Австралії немає компаній, які б могли виробляти паливо. Мова йде про постачання сировини для виробництва палива. Але, знову ж таки, ця сировина далі буде постачатися на ТВЕЛ для виробництва паливних збірок. Цим зрозуміло. Давайте поговоримо про проєкт будівництва 6 ГЕС на Дністрі. Дуже багато про це зараз говорять. Екологи б'ють на сполох, вони говорять про те, що це знищить місцеву флору і фауну, місцеві жителі бояться паводків. Чиновники кажуть, жодних ризиків немає. На вашу думку, тут більше ризиків або вигоди? Насправді, тут не тільки наша думка. Справа в тому, що для того, щоб сказати, які будуть ризики, чи є вони обґрунтовані, і чи можна якось зробити так, щоб ці ризики зменшити, потрібно провести повноцінну процедуру екологічної оцінки цих проєктів. Це є стандартна практика, яка має бути зроблена перш ніж буде прийнято рішення про будівництво. Щодо цих 6 електростанцій, про які йде мова, зараз ніхто з нас документів, які би показували впливи, оцінку цих впливів на довкілля, немає. Тому ми зараз на дуже ранній стадії і говорити про те, що це безпечно чи небезпечно, зараз так само неможливо, тому що мають пройти всі процедури оцінки, громадські обговорення, в рамках якого й буде зрозуміло, наскільки ці проекти є реалістичні. Звичайно, ми бачимо ризики, які є, зокрема, це ризик пов'язаний з тим, що 6 станцій, які побудовані одна після одної, це так званий кумуляційний ефект. Тобто кожна окрема станція буде мати менший вплив, але якщо ми маємо 6, то тут дуже важливо оцінити кумуляційні ефекти всіх цих 6 станцій і зрозуміти, чи взагалі достатньо води, тому що це робота гідроелектростанції дуже сильно впливає на стік нижче течії. І ми розуміємо, що це Дністер, що це водозабір областей, які знаходяться нижче. Дуже багато важких таких моментів, які треба знати і прораховувати. Так, прораховувати, оцінювати, тільки після цього взагалі говорити про потенційну можливість побудувати там одну, дві, чи, можливо, жодної. Щодо альтернативної енергетики, ось на Київщині з'явилася сонячна електростанція. Вона маленька, виробляє 400 тисяч кВт електроенергії на рік. Ну, вона забезпечує енергію місцеві офіси, але це вже прецедент для України. Наскільки в Україні зараз можливо, наскільки популярно, наскільки легко впроваджувати альтернативні джерела енергії? Ну, дійсно, це хороший прецедент. Я можу сказати, що це не єдиний прецедент. В Україні багато проєктів різного масштабу, як великих промислового рівня сонячних вітрових електростанцій, так і маленьких. Зокрема, це навіть на приватних домогосподарствах. Нещодавно стало можливо отримувати зелений тариф навіть для приватних домогосподарств. Це насправді є дуже правильний крок і дуже хороший стимул, який дасть змогу дійсно запустити процес активного розвитку альтернативних джерел. Тому що це дає можливість не тільки отримати електроенергію, а це також дає можливість людям заробляти. Тобто не монополістам, про які ми часто чуємо, а людям заробляти на виробітку електроенергії. Створювати робочі місця. Так, це, власне, те, що побудувало енергетичну революцію у Німеччині. Більша частка електроенергії, яка виробляється з
відновлюваних джерел в Німеччині, це, власне, електростанції, які побудовані енергокооперативами, тобто спілками людей, які у себе в ком'юнітіс, як це називається, збираються і будують електростанції. Таким чином, це невеликі об'єкти на велику кількість мегаватт, це, власне, мережа маленьких електростанцій, які забезпечують електроенергію, як у цьому випадку в Київській області, окремі будинки, окремі села, окремі невеличкі містечка, окремі об'єкти промисловості. Дякую, Ірино. Дуже приємно з вами спілкуватися. Дякую за цікаву розмову. Про традиційні та нетрадиційні джерела енергетики в Україні не тільки ми говорили з Іриною Головко, незалежним експертом та координатором кампанії у сфері енергетики Національного екологічного центру України.